В Уманському гідропарку у воді загинув 12-річний хлопчик. 12 червня рятувальники знайшли його тіло неподалік від берега. Про це йдеться на сторінці Смілянської пошуково-рятувальної станції у Фейсбуці. За словами свідків події, дитина з матір'ю відпочивали на березі з друзями. Нещасний випадок трапився тоді, коли мама цього хлопчика пішла купатися. Дитина послідувала за нею почекати на березі, бо плавати не вміла. Проте через крутий схил до водоймища, ймовірно, хлопчик підсковзнувся і пішов під воду. Тіло перебувало за 10-15 метрів від берега.